Доброго дня, шановні глядачі, ютубівські, шановні чатівці. Вітаю всіх на першій грі другого сезону по Marvel Snap. І наші сьогоднішні учасники – це пан Антонсо. Антонсо, скажи щось, будь ласка. Передай привіт. Добрий день, молоді люди. Жиконда. Снап-снап-снап-снап-снап-снап. І пан Микита Барскар. Крінжомаха. Привіт! Всіх радий бачити. Я тепер, у мене інший нік. Я вирішив, знаєте, як то бувають музикантів, вони перезавантажують свою кар'єру стрімерську, там, чи якусь там музичну, чи ще. А це тепер мій новий псевдонім, Нагібатор 1488. Я тепер заново починаю, це моє альтер-его, тому от прошу тепер так мене називати тільки. Обов'язково. Добре, отже, ми починаємо нашу гру. Хочу подякувати, перш за все, Тетянці та Шмигалю, які допомагали створенням цієї гри. Дякую вам. Це теми нашої гри, ви так їх побачите. Перший раунд. Отже, тема першого раунду. Ребус, груди, зброя від Тетянки, геймінг, асоціації. Я вам трошки поясню про тему. В принципі, ребус, ви і так знаєте, що це таке. Ребус, звичайний ребус, треба буде називати персонажа або локацію. Персонажа або локацію. Груди – це груди персонажів, вам треба буде називати персонажа. Зброю Тетянки – це зброя, намальована Тетянкою, і вона, ну, і ви маєте називати персонажа. Геймінг – це ігри, які стосуються супергероїки, вам треба буде називати гру. І асоціації – це ви будете бачити певні картинки, і вони асоціативно вам мають нагадати або відповісти на якогось персонажа. Тобто ви маєте назвати персонажа по асоціації. І та як у нас сьогодні... Ну, якщо у нас дві Микити і один Антонсо, то, я думаю, почне Антонсо. Це буде справедливо. Антонсо, обирай, будь ласка, тему. Так. Вам треба назвати персонажа. Антонсо? Назвати я назвав, так? Так, так. Ну, Гамбіт. Так, це Гамбіт. У нього була правильна відповідь. Ні-ні-ні, відповіді немає нікого правильних. Антон, обирай далі. Той, хто відповідає правильно на запитання, той обирає тему. Антон, Абсорбінг Мен. Так, це Абсорбінг Мен. Пан Антон показує свою обізнаність в грі. Молодець. Вибирай, Антон, це дуже швидкий пальці. Да, да. Микита? А є там якісь бали, якщо я... Так, мінус 300 є балів, якщо ти не знаєш. А, 300. Це... Суй, Рибнік. Як його звуть? Рибнік його звати. Ти можеш сказати абілку, я дам тобі 0,5. Та ладно, давай мінус 300 вже. Ну, це він, але треба було сказати абілку хоча б на півпоінта. Рибнік, це рибнік. Джоконда? Орка? Так, це орка. Точно. Як же Антон це їбе? Так, як же Микита виривається? Джоконда, обирай, будь ласка, тему. Better I Bill. Так. І попрошу вас, якщо ви не впевнені, що ви відповідаєте, ви подивіться, щоб не кричати відповідь тому, хто нажав скоріше вас. Буває таке. Так, ну тут, я думаю, що... Proxima Midnight? Ні, це не Proxima Midnight. Антон, це? Бля, це темний лицар, ті йолки. Ні, це не темний лицар. Бля, ну, мінус. Так, хто ж це таке? Це дуже цікава відповідь. Антон, це мав би знати. Це Мортира. Ага. Я щось таки думав. Я думав, або Мортира, або ця сестра Тора і Локі. Очевидно, так, да, привіт, Аваланч. Так. Це або локація, або персонаж. І це ребус. Як же складно, йомаю. Так, складно, якщо ви не знаєте українські назви цих предметів. Це Клінтар. Ліхтар, третя буква Н. Клінтар. Бачите, тут ребусні ці. А це, здається, вже було, але я забув, що це було, і да. Тому, да. Фріпойнти тим, хто колись бачив свої ігри. Підказка. Перше — герб. Так, да, тут би зрозуміти, що друге. Перше — це понятно. Куля.
Куля. Друге, це куля була, це був Геркулес. Так. Я Аваланч згадав це тільки сьогодні, що це воно вже було, коли передивлявся гру. Я зрозумів. Це не ваша тематика. Лімбо. Міп перевернута, тобто ім. Так, ребуси — це складна тема. Ну тут маєте. Знаю, знаю. Або не мо, або не мо. Правильно? Ні, це не або не мо, але після цього питання мені дуже цікаво, як ти мислив. Болт — українське слово, так. Це Елізію. Ну, Мона Ліза. Ліза. Елізіум. Сумо, типа. Сумо перша і остання буква забрана. Як ти? Ебонімо? Бо. А як бо в тебе вийшло з Мона Лізи? Важко. Да. Крейвен. Як і очікувалось, в ребусах. Добре. Дуже тяжко. Да, дуже тяжко. Ну, груди вам буде полегше. Так як ви всі гачі чоловіки. Галоктус. Так як ви всі гачі чоловіки, тут конкретно груди чоловічих персонажів. Ой, я маленька, аж добре. Маленька підказка. Одобрюю, так, погоджуюся. Кейбл? Так, це Кейбл. Дай. Повертаємося до нуля. Молодці. Ого. Микита, давай, на 300 мусиш відповідати. Та намагаюсь. Блоб. Так, це Блоб. Я ці груди пізнаю завжди. Ці груди, так, да, бо мені в снах сняться. Добре, Шмигель, привіт. Антон зготувався, він казав, що не готувався. Останній червоний, це та Омега Ред. Ні, це не Омега Ред. Антонце? Антмен. Так, це Антмен. Ну, Микита, тепер теж маєш забирати. Це буквально твоє. Блять, це МММ? Ні, це не МММ. Я думаю, ти цю карту знаєш як облуплений, так би мовити. Да. Да. Я зрозумів, що це за картка, походу. Це, да, ну, така, це вона. Скажімо так. Ой, я не знаю. Ну, це, напевно, очка хай буде. Ні, це не повн... Та, да, це виверткачка. Да. Микита, це... Микита. Голодів. Ай-яй. Антон, це базові, а ти вгадує 100% готувався, зрозумів. Антон, собирай, будь ласка, тему. Да. Микита, повертай пойнт. Треба гру назвати. Fortnite. Fortnite. Форточка, соточку затянула. Це Blade від Arkane, він вийде коли там, 24-25. Вийде, колись вийде. Да. Такий він трошки дивний, але прикольний, наче. Ну, сподіваємося, що буде гарний. Давно не було гарних ігор. Це Spider-Man Miles Morales, друга частина цієї серії. Так, це воно. Зразу видно стрімера, геймера, який знає все. Гей. Ну, видно, от, ну, то людина, яка... Ну, тут якби очевидно, наче, а наче не хочеться лаханутись, тому... Ага. Треба якусь назву, напевно, правильно назвати, тому я ризикував. Ну, треба просто назвати, так. Це Лего. Лего Авенджерс. Так, Лего Марвел Авенджерс. Месники. Місники. Одразу видно для Микити Шмигель. А, це, до речі, Шмигель робив ці питання, так. Це, цей, коротше, X-Men Wolverine Origins, якщо не помиляю, називається. Я дам півпоінта, бо ти... Ну, якщо назваш правильно, ти назвав, але не те, що правильно. А, ні, це третя частина Люди X, там три якраз головні герої. Я дам півпоінта, бо ти перше все X-Men. Окей, але так, да, це третя частина Люди X, там якраз до них трьох можна грати, з Найткроулера, Бобі. Ну, мабуть, так, але вона називається X-Men Origin Games. Ти ж Шмигель павучка вгадувати, за 2 замінусували би. Так. Треба назвати персонажа з Марвел по асоціації.
Це ребро? Подумай, будь ласка, в тебе найменше поінтів, і це за 100, тому подумай, будь ласка. Ну, професор оцей... Добре, вибач. Професор Церебро. Це не професор, не Церебро. Що справи ви бачите? Що справи ви бачите? Не знаю, я модок щось хочеться, ні? Не модок. Ні, не модок. Ну, це Альтрон. Мозок, який керує дронами. Мозок-процесор, який керує дронами. Чорна пантера? Так, чорна пантера. Я попросив, Микита, я попросив на початку. Я мовчу. Це чорний лебідь. Один дорівнює нуль. Це некоректне слово, це перше було, воно не. Афроамериканський лебідь, перепрошую. По відношенню до таких людей. Яку карту вам нагадує ці асоціації дві? Блін, я цей. Колектор. Колектор. Це колектор був. Це дуже важко. Я навіть забув, чому воно так. Чому воно так? Добрий вечір, Клюз, де привіт. Я забув, привіт, чому воно так. Хто там заходить? Це Морбіус. Типу переливання крові, він щось там викидує і Стонкс. А я це Шмигель робив теж ці питання, тому скіпаємо ці теми. Та. Назви варіантів. Другий раунд. Підрахуй. Бля, частинка локації засуджую. Чорний квадрат. Засуджую юні герої. Підрахую, я засуджую. Та, я засуджую максимально. Так, Жіконда обирає. Вам треба назвати варіант. Тобто, як називається цей варіант? Там, бачите, слово замальоване чорним квадратиком. Вам треба назвати, як ось цей конкретно. Ну, якось Гуліано. Я не знаю, хто сказав Лучадор, але я думаю, що це Жіконда і відповів. Так, а він не сказав цю правильну відповідь, він сказав Гуліамо. Ну, а хто сказав, я ж кажу, хто сказав Лучадор, я подумав, що він сказав відповів. Лучадор, та, я сказав Лучадор, так, я сказав. Тому таке, так. Цей варіант також має свою назву. Не пам'ятаю. У мене є варіанти, але називати. Підказка на екрані. Infinity Gauntlet. Що в мене є це варіант? Та, в мене теж, я навіть не знав, що він так називається. Я думав, вони всі називаються комікс варіант. Я думав, комікс або класік, знаєш. Ну, це, мабуть, найпростіше з цього всього, не знаю, чого я поставив його на третє місце по важкості. Це, якщо ви пам'ятаєте... Так. Це Lunar Year варіант. Так, Lunar New Year варіант. Це воно. Китайський Новий рік, вірно. Микита? 1408, ні? Давай ще трошки подумай. Ну там рік вказаний. Рік, який рік? Рік 1600, ну там... Який? 1600? 1600 якийсь, ні? 1608. На жаль, це неправильна відповідь до кінця. Але ти був близько по тисячоліттю. Дуже да? Близько. Ну да, я все. 14,99? Ні, не 14. Не по тому, на жаль. Це 16.02. На 6 років, по-моєму. Та на 6 років. Антон це обузить тим, що не відповідає, а ага. Втрачають поінти молоді. Як ж називається цей варіант? Оце теж з роками. 39. Так, Антон, це правильно відповідь. Ех, Діма рейтед, ех. Нормально. Ну, непогано та йде. Чорний. Вам треба буде тут назвати, яка карта прихована за чорним квадратом. Вона виходить за рамки. Iron Lad? Так, це Iron Lad. Да. Пішов. Пішов мінус 150 вітрим.
Міс Марвел. Жеконда, так, це Міс Марвел. Антон, це відповідає. Це я не знаю. В очі не бачив варіанти оригінальні. Я впевнений. Black Swan, мов? Так, це Black Swan. Да, ну я думав. Я не впевнений, я вже забув, як вона виглядає. Так, вона як вийшла, так і забулась. Що ж це за карта, шановні? Вам всім дуже подобається вона. Ну, коли вона грає качка, для вас. Качка, відповідайте. Стоїть за скупкою. Це Аліот. Обожнюю Аліота. Чи це прекрасна карта. Да. Геніальна, я б сказав. Да. Найгеніальніша карта. Mm-hmm. Ну, це найважче. Ого. Антонсо? Blue Marvel. Ні, це не Blue Marvel. Да. Дає шанс вам, молодим Антонсо, дає шанс. Молодий Жеконда, давай думай, що тут ладить. Блін, я боюсь 300 свої потері. Та я теж, блядь, це прогрів від Руда і так, блядь, це немає. Це Ghost Spider. Це було важко, це було важко. Ну, я б не вгадав, тому добре, що не відповів. Так, підрахуй, там треба буде порахувати і назвати... Ой, зараз, секунду, вам треба буде в першому назвати вартість Mockingbird. Яка вартість Mockingbird? Я, блядь, не пам'ятаю, як вона працює, тому... Тонсо? Три. Так, так, вартість Mockingbird 3. Тут також вартість Mockingbird. Ще скіп. Треба загуглити, блядь. Нуль. Скільки? Нуль. Ні, не нуль. Не нуль, а чому? Так 6 цих камнів. А ви подивіться, що опонента на столі, і скажете, чому. А, єбать. Там Мобіус стоїть. Заскамив. Мигель заскамив. Заскамив молодого моменту. В третьому питанні треба буде назвати силу на локації. Ой, перепрошую, це питання треба віддати. Антон, це вибирай, кому це питання треба віддати. Кому її закидати? Джеконді. Може б собі залишити. Якщо ні, хоч. Жеконді? Так, отже, питання звучить так. Подарунок за участь. Тобто, Жеконда отримує 600 поінтів. О, круто. Круто, круто. Так, це такий маленький, так би мовити, підгончик. Тамчик. Ну, я ж поставив на Джеконду в тебе пункти. Так. Вам треба назвати локацію. Або 0,5 даю поінтів за опис локації. Death Domain? Так, це Death Domain. Жеконда нас доганяє. Антон, це дихає йому в шийку. Ніжно. Ніжно. Бля, як же воно називається? За опис 0,5, нагадую. На п'ятому ході влітає центральний вокзал, да? Так, Гранд Централ. Зайшов в гру, Микита на телефоні шукає локації. Та... Да. Бля, я вчора ці всі будівлі вивчав. Ну, вночі з жінкою класно було. Ну, Старк Тавер, може. Є така локація Старк Тавер? Ну, чи як, там, де на п'ятому дає всім плюс 2, ото старт, ні, це не вона, але дуже схоже, так, я б зрозумів, що це Фіск Тавер. Фіск. Башня Фіска. Блять, беру половину, плюс 1 енергії, якщо ти перемагаєш на цій локації. Так. Замок Чорний Камінь. Засуджую. Засуджую теж. Засуджую всіх. Ну це найважче питання. Мабуть, ніхто не буде знати. Там хтось стоїть, бачите, пацани? Там тіні. Щось там таке. Цей депутат, афроамериканець. Угу, угу.
Це Морак. Морак. Да. Ну, це ніхто не вдивляється ніколи, здається, в цю локацію. Я теж не пам'ятаю навіть. Так, тут треба було назвати, яка вартість проксіми після свинки. З урахуванням всіх локацій. То, що написані їхні... Ні, не три. Це якраз механіка, яка дуже цікаво працює. Вартість 2, тому що вона стає після свинки 3, її кост стає 3, але там ще є локація, яка зменшує на... 4 стає. Ні, вона і є 4. Вона є 4-7. Після свинки вона стає 3-7, бо свинка 3. А локація... А локація дає на один менше. Та, та, та. Прикольно, прикольно. Поняв, вона типа 4-7, але 3-7 під час локації, свинка робить 3-7, а потім локація знову зменшує на одну ману. Прикольно. Так, так працює, цікаво. Тут треба назвати силу на центральній локації. Бля, типа плюс 3. Бля, як тяжко. 7, а там 3. Ну, з одного боку 3, з іншого 7, з нашого 7. А яка сила на локації, виходить? В сенсі, ну... Ну, 7. На центральній локації сила 7, ти правильно думаєш? Ну, 4... А ти бачиш, там ще камінчики стоять? 9, я не знаю, як він це зробив. Я теж не знаю, 9. Микит, дивись прикол. Ти з правої локації отримуєш 3, а з лівої 4. Да, я просто... А по центру, але дивись, мало того, що воно так є, по центру ще стоїть 2 і 4 сили. Тобто ти по логіці мав отримати там... 4... 13. Да, по логіці ти мав 13 отримати. Якщо 13, ти додаєш всі. А так, а воно чомусь показує, не додає ліву. Ліву локацію воно не додає через те, що ліва локація виграється правою локацією. І вона не рахує її як перемогу лівої локації. Коротше, дуже дивно. Рейдж. Чому свинка робить 3-7? Тому що проксима під дією локації, яка зменшує на 1 мани, коштує 3-7. А свинка робить кост, який зараз на даний момент. І вона робить 3-7, свинка виходить 3-7 оригінальний кост, і 2-7 вона стає. Так, продовжуємо. Так, вам треба назвати актора в молодості. Або назву актора, або кого він зіграв в фільмах. Це я зараз спробую його ім'я згадати. Блять, зараз я ж знав це ім'я класний. Ну, легше скажи просто. Ні. Ну, Соколине Око, але десь спробую. Ну, давай, пробуй. Але X2 я не даю за це, якщо що зразу кажу. Ну, блять. Ні, тут Джеремі Реннер. Джеремі Реннер. Кірстен Данс. Ні, Реклюст. Мінус 300 тобі. Мінус 200. Ну це ж цей. Блять, чуваки, це Кріс Еванс, це Махмарнтою, типу. Цей, Нортон, Едвард Нортон. Це Марк Руфало, Халк, який. Так, це він. Да, Едвард Нортон. Забаньте. Так, реклюз до 600 зарабуна. Він грає Хеппі, він же режисер Залізної людини, але я забув, зараз спробую. Як... А скажи повністю, Хеппі хто? Хеппі Хоган. Так, це він. І він, да, Джон Фавро. Він же і режисер Залізної людини, і Мандалорця. Прикольний чого. Так, прикольно. Він ще в друзях грав. Там, ой, блядь, ну, Брі Ларсон, да? Ну, Скарлетт Йоханссон, так. Ну, прийшлось її взяти, прийшлось. Фотки в дітей дуже... Так. Ну, в молодості, верніше. Ого. Реклюст? Схожий, до речі, схожий. Не знаю. Стен Лі. Це Стен Лі був. Я його тільки старим просто бачив. Я теж здивався, він насправді не схожий на себе старого. Так, да, він взагалі не схожий. Але дуже дивно, бо Шмигель мені зразу сказав, що це Стен Лі. Як ви запам'ятовуєте акторів, ніколи цієї білки немає. Ну, блін, буває, деколи щось так. Та я Джеремі Реннера забув, я знав, як його звати, і забув. Так, отже, пояснюю вам. Унікальний опис — це унікальний опис карти, тобто такого більше немає. А там буде частинка карти, і я вас попрошу, дивіться. Якщо три крапки на початку, це означає, що до всіх слів йде якісь, ну, якісь слова. Якщо
якщо починається просто без трьох крапок, ну це починається початок речення. Якщо в кінці три крапки, це означає, що після слів, цих слів також є закінчення. Тобто, якщо спочатку і в кінці три крапки, то це десь всередині абілки цілої. Так що будьте уважно, дивіться. Буквально персонаж це персонаж, опис, ну, слово, переклад персонажа, взято з Вікіпедії, з перше речення з Вікіпедії. Частинка арту персонажа те саме, що з локаціями. Пояси від Тетянки. Тетянка намалювала пояси деяких героїв, вам треба буде герої назвати. І анаграми це герої. Тобто складено в анаграму. Треба назвати також героя. Each card here with less. Кожну карту тут зменше. Леді Дестрайк. Знищує кожну карту тут з менше силою, ніж вона. Амбасадор Леді Дестрайк, не знаю відповіді, сумно. Да, я не знаю. And can move next turn. Так, я поки чайочок поп'ю, посижу. Антонце? Мієк. Так, це Мієк. Коли дискардиш карту, це отримаємо плюс один і може муватись наступного ходу. Я за Джефа подумав сразу. Ну, там таке, там таке. Там Джефа зовсім інше. All cards destroyed. Да, Микита вирвався вперед. Просто вирвався вперед. All cards destroyed. Null. Він має силу всіх карт, знищених в цій грі. О, нічого собі, прикольна карта. Треба спробувати. Так, треба попробувати. До речі, сильно виглядає. Moved or have its power. Такі всі питання скам заскамлені. Ні, це типу, буквально найлегші питання. Can be destroyed, moved, or have its power reduced. Колос. That started there. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дякую за фоллоу. Pixie. Shuffle the cost of all cards in your deck that started there. Так, да, це всі унікальні, до речі. Антон, це обирай. Треба назвати персонажа. Moon Knight. Так, це Moon Knight. Да, от трекліст тебе їм показав. Зоблена пісня. Ага. Може вийдеш колись в фінал? І будеш з тим показувати їм, як треба. Це баст. Баста засуджує. Блін, я б сказав би, чи Анжела, чи... Ну ладно. Ну таке, таке, не дуже на Анджело. Агент 13. Мені не показує. Кого не показує? Антонсу лівну. Антонсу, перезаходь, будь ласка, в гру. Да. Зараз. Угу, чекаємо. Мене офнуло щось. Тому що реклюз так найлегше, мабуть, видно. Ну, щоб не звертати уваги на все решта. Щоб зразу бачити, що треба. Так, uh-huh. Микита, обирай ти, будь ласка, бо Антон все, да, відлетів і... Не знаю, ну, є в мене теорія, звісно, але... Яка в тебе теорія, якщо не секрет? Зараз... Ні, я не знав, на Нілю. Я щось думав на оцю фіолетову відьму. Фіолетова відьма? Под, да, Селена? Яка за тебе? Селена? Яка за тебе грає? Ні, яка за тебе грає? Ага, ти зрозумів. Бля, що це за пояс? Да, на пояси ніхто не звертає увагу, тому я кинув це. Воно мало бути в другому раунді, але я перекинув третій. Тому що це дійсно важко. Ця карта вийшла недавно, до речі. Грандмастер. Грандмастер біт. Та, цей грандпіпістер і так далі. Ріп-піро. Шок, дзіцю веде ще деколи? Так, це я. Вам треба назвати по анаграмі героя.
персонажа? Yellow Jacket. Так, це Yellow Jacket. Привіт, привіт, Тандельон. Привіт, Тандельон. Привіт, Тандельон. Що там, є пробіття? Бейнс Флоу. Вульфс Бейн. Так, це Вульфс Бейн. Микита трошки сфінктер зжався. Я трошки даю роботягам відігратися. Зжався сфінктер. Вас майже не чути? Та ні, нормально чути, здається. Може, в тебе щось з наушниками? За інфінал. Я дивлюся, фінал не складається, а то він за інфінал. Ні, фінал якраз складався, але... Фінал, але щось не побачу, як він складається. Найлегше, що було. Спідерман, блін. Так, це він. Дотхоє. Тут як з Інфінаута. Заход. Жесть. Це цей рут скамить, блін. Ну, на жаль, Тандельон, я не можу себе відкрити на цьому. На... Нова сім'я, яка відділилася від основної бджолиної сім'ї природним шляхом. Роїння. Назвати карту. Або українською, або англійською. Понімаю, типу, сформ. Сформ. Так, рій. Сформ. Ну, шанси наздогнати Микиту, що є у всіх, по суті. Угу. Хижий птах родини яструбових. Єдиний представник роду назва. Назва – це заміна, щоб не вставляти цей. Стерв'ятник, вулчур. Залишки від виготовлення домашнього сиру, продукт переробки молока. Блять. Це не корова, якщо що. Це сироватка. Сера. Що там за півтори буде? Захворювання сполучної тканини, що проявляється ураженням ряду органів та систем. Був такий серіал про одного лікаря. Вовчак. Вольфс Бейн. Я думаю, що Вовчанка, оце все, що він там постійно був. Найбільший супутник Урана, сьомої планети Сонячної системи, названий на честь шекспірівського персонажа. Блін. Титанія. Оце було важко, це було майже неможливо, да. Не знаю, мені навпаки здається, це можна було, блять. Ну я лох. Вам треба назвати персонажа. Останній шанс Антонса догнати Микиту. Абсорбінг. Так, це абсорбінг. Є ще шанс, що Микита мінуси піде, то таке. Мовчить сидить. А, да, він знає, він знає. Щось її знайоме, блядь, не можу згадати. Хвизна. Так, це щось знайоме. Щось, чим я грав, мені здається, часто. Да. Це Дакін. Так, да. Просто ненавиджу цей арт, тому мозок якось стер. Забув, так. О, теж, блядь, щось знайоме. Єбать, капець, що це таке. Таке знайоме, блін. Ай. Ви всі цим грали? Блядь, так. Це Dark Hawk. Давайте, давайте. Активуйте нейрони. Ви всі це бачили. Зверху підказка. Це чорна ця підказка. Кітті Прайд. Так. Отже, останнє питання цієї гри. Ну це точно ніхто не візьме, я впевнений. Хоча карта така цікава. Це останнє прям питання взагалі? Ну так, так. Ага. Окей. Блять. Микита? Чисто заради рофла треба щось...
Зараз Антон це відповість правильно, заради рофлу, так би мовити, і ти програєш. Але да, давай. Микита? Ні, ти мені зіпсував настрій, нічого відвідати. Антон, це? Та ні, ні. Це морф. Я б не довше. Отже, ми закінчили свою. Вітаю. Вітаємо пана Микиту з перемогою і з проходом у фінал другого сезону. Дякую всім, хто підтримав, дякую Рагі, дякую всім танкістам, які були в чаті з нами, дякую пану Рученку, дякую всім, хто готував питання. І як мене намагались душити суперники, ведучі, як вони тут всі ненавиділи, все одно я переміг, бачите. Хочу вас попросити підписуватись на канали наших ютуберів, Микити, на мій канал можете підписуватись, можете на Twitch підписуватись, всі глядачі ютубу, так. В описі під цим відео Микита кине всі посилання. Також підписуйтесь на спільноту MSU в Телеграмі. І всім дякую за гру. Зустрінемось.